Політологія – це наука, яка вивчає розподіл влади у будь-яких системах, у суспільствах, спільнотах і так далі. Ні. Політологія, якщо згадати Робінзона Крузо, то з'явилася на острові, коли з'явився п'ятниця. Тобто це говорить про те, що коли з'являється суб'єкт і об'єкт, то там з'являється політика. Тобто вона проявляється у всіх сферах життя. Звичайно, якщо поглянути на це поняття трошки під іншим кутом, то політик може бути не тільки професія, а може бути і якесь покликання. Політологію варто вивчати тим, хто дуже допитливий і дуже любить міркувати. Студенти політології проходять практику на різних курсах, на різних рівнях, можна так сказати. Тобто спочатку це органи державної влади, далі це громадські організації, далі аналітичні центри, а також це може бути і під час виборчих кампаній, діяльність у політичних партіях і так далі. Тобто точно не буде скучно. Перспектива якраз і окреслюється із видів, де студенти проходять практику. То скільки там студенти в більшості заряджаються цим ентузіазмом, цією роботою. Це наскільки їх захоплює, що часто студенти і залишаються працювати. Тобто в більшості випадків це у великих містах, у хороших аналітичних центрах. Усім. Перш за все, це студентами, тобто до нас вступають досить мотивовані студенти, які дійсно люблять спеціальність і по максимуму викладаються на неї. І це можна побачити у їхніх досягненнях, оскільки щороку наші студенти виграють на різних конкурсах, олімпіадах, студентських роботах, інших формах конкурентних таких змагань. Тобто це говорить про те, що у нас високі стандарти. Не плакати в подушку, вибрати правильні ЗНО предмети і поставити пріоритет номер один для Острозької академії спеціальність політології.